Ой, кілька днів тому, значить, на 12-му каналі вийшло резонансне розслідування про директорку Шацького нацпарку Марію Хрестецьку. Звісно ж, подивився. Більше того, почитав коментарі під відео. Якщо ви ще не бачили цього сюжету, то маєте можливість переглянути на ютуб-каналі 12-й канал, а також висловити свою думку у коментарях щодо діяльності цієї пані. Я ж спробую підійти до теми неупереджено і навіть побути в ролі адвоката владичиці Озерної, як її називають у репортажі. Значить, перше, очолила цілий Шацький нацпарк у віці 27 рочків. Так, можливо, комусь здасться, що зарано. Але, шановні, що це за ейджизм і якісь гендерні стереотипи? Марія Хрестецька раніше була спеціалістом в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. І, можливо, у своїх 27, ну, багато чого знала та вміла. От. А на посаду справді працювала. Так що не треба. З приводу двох будинків, які спромоглася побудувати за останні 2 роки разом із безробітним чоловіком під Луцьком та Ушацьку. Ну, слухайте. Марія Володимирівна на серйозній посаді вже майже 5 років. 5 мінус 2 дорівнює 3. Тобто за 3 попередні роки вона ж нічого не будувала, а тяжко працювала, не покладаючи рук, упорядковуючи роботу нацпарку. А коли за 3 роки там більш-менш всі алгоритми вибудувались, можна і собі щось побудувати. А те, що до будівництва керівниці залучались працівники Шацького національного природного парку, то я вам скажу, якщо керівник хороший, людяний, дбає про спільну справу і колектив, а не про себе, то цілком ймовірно, що працівники самі ініціативу проявили, ну чому б і ні? Ще одне. Оформлювала свій бізнес на підставних людей, зокрема пенсіонерів. Так вона ж за людей турбується. Ну, давайте серйозно, на себе ж не запише. Правильно, людина на бюджетному забезпеченні, керує національним парком. Який бізнес? Тому й оформила на пенсіонера. Тим самим, можливо, вона людині поштовх до активної діяльності дала. Бо мужчину, окрім фіктивної, ще й на справжню роботу прилаштували. Підприємці нарікають, мовляв, весь бізнес на території нацпарку, окрім офіційних, ще й власними податками обклала. То знайте, є така народна мудрість. Не кажи злодій, поки за руку не схопив. Не взяли ж на гарячому, значить все нормально працює. Ну, в сенсі, чесно і прозоро. А те, що безробітний чоловік на службових авто розсікає, також можу пояснити. Він просто на волонтерських засадах працює на благо Шацького національного парку. Ось так. А якщо вже і є якісь дрібні недопрацювання чи там навіть порушення, то процитую одну із коментаторок цієї спецтеми на ютуб-каналі 12-го. Так, директор парку не свята, але не треба розглядати її через лупу. З таким підходом можна кожного шацького чиновничка, починаючи від малого і закінчуючи головою, зробити злодієм. І ви не помилитеся. Кінець цитати. На превеликий жаль, мушу з цією панянкою частково погодитись, бо як не прикро визнавати, але справді чесних людей, які пробиваються до високих посад і дбають насамперед про спільне благо, а не своє особисте, не так і багато. А від того матюкатись хочеться.